Арт-терапія, розмовний клуб та українське кіно. Зараз ми почуємо програму «Площі культури та креативу» у Дніпрі. Тож сьогодні в наших гостях співзасновник «Площі культури та креативу» у Дніпрі Влад Божич. Вітаю вас. Доброго дня. Владиславе, тож від вас, будь ласка, яка програма на сьогодні, завтра та післязавтра? І, можливо, нам трохи розкажете про плани на майбутнє. Так, стосовно загалом проєкту «Площі», хочу трохи про неї спершу розказати, бо вперше в гостях вашої студії. Ми заснували проєкт «Площі культури та креативу» вже безпосередньо у військовий час. Це проєкт про заходи та події для людей, щоб вони могли відволікатися та ходити на заходи, завдяки яким вони можуть наповнюватися та отримувати якісь сили, щоб рухатися далі. Стосовно програми, про яку ви казали на сьогодні та загалом на ці вихідні, ми наразі у світлі подій, які відбулися і вчора, і пізавчора, стосовно цих всіх прильотів, які були в Дніпрі, відмінили проєкт, який планувався на даху площі Троїцької 5А. Так, і ми наразі всі проєкти переформатовуємо в те, щоб їх проводити безпосередньо в будівлі, де є можливість швидко переходити до безпечного місця, до сховища. Ось, арт-терапія, про яку ви казали, буде відбуватися, вона буде завтра. Це такий формат, де люди завдяки малюнкам, завдяки конекту з психологами та арт-терапевтами, як вони себе називають, малюють різні проєкції, абстракції, випускаючи ось ці негативні емоції, які є в них всередині. І ось завдяки живопису людям стає легше, вони спілкуються, обговорюють після малюнки, які були їми создані. І ось це такий дуже, дуже добрий формат, який ще, ну, вже з самого початку площі функціонує, і дуже великий попит на нього є. А площа, власне, культури та креативу – це такий собі культурний простір, чи це музей, чи от який формат? Детальніше про це розкажіть. Це, якщо позиціонування, так, це культурний центр. Тобто музей знаходиться на базі колишнього музею українського живопису. Я гадаю, що багато з глядачів там були. І коли через там військовий стан і різні питання музей перестав функціонувати, ми захотіли зберегти бекграунд, який був там, але розширити трохи його функціонал, щоб був не лише музей та проекти безпосередньо там про виставки, а щоб можна було робити щось трохи обширніше, щоб могли відбуватися стендап-заходи комедійні, щоб могли бути вечори української музики, покази кіно. І тому ось саме позиціонування – культурний центр. Тож, цей центр, перший поверх, там є заклад, другий поверх, третій, так? Саме там відбуваються заходи? Так, так. І велика кількість з них ще була на даху. Тобто, там є такий дуже мальовничий дах з видом на церкву, на центр міста. Багато заходів відбувалося і там. А зараз, так, основний – це другий поверх на площі Троїцького 5А. Це площа культури та креативу, куди ми всіх запрошуємо. Єдине, що будемо зараз редагувати наші анонси та події, які планувалися, будуть відбуватися, але, може, в трохи іншому форматі. Ну, власне, аби спостерігати та бути в курсі заходів і їх відміни, можливо, треба підписатися на сторінку в якій соціальній мережі? Ну, Інстаграм – основна сторінка. У нас є і Фейсбук, є і Телеграм. Дуже просто знайти у будь-якій соцмережі, написавши «Площа культури та креативу» українською мовою, ви знайдете сторінку, вона швидко знаходиться і в Телеграмі, і в Інстаграмі. Ви сказали українською мовою. Скажіть, будь ласка, чи також у вас наразі такий напрям повної українізації, всі заходи українською, чи все ж ви на етапі переходу ще?
Всі заходи українською – це 100%, але, як то ми називаємо, у нас був проєкт за виставкою «Неприйняття», ми називаємо лагідна українізація. Тобто нема якихось там жорстких норм безпосередньо для артистів. Я маю на увазі, що коміки, наприклад, виступають вже всі українською, от, які у нас були, але якщо музикальна група і їх фронтмен виступає і десь може, там, знаєте, підводку до пісні озвучити не українською мовою, а там англійською чи якоюсь іншою, ну, будь ласка, тобто це нема питань, але, звісно, в нас є мета і така наша big idea – це популяризація українського, українського контенту, українського кіно, музики та іншого. Нам це самим дуже подобається, у нас є такий критерій в команді. Ми анонсуємо заходи такі, на які б ми сходили і самі. Тобто це дуже така важлива у нас річ і майже всі заходи, так, вони пов'язані з українським контентом та його популяризацією. І детальніше, що це заходи безпосередньо от, найближчими днями? Давайте от з часом заходів. Конкретніше, так? Так. Ну, на момент сьогодні ми їх анонсуємо, але може сьогодні протягом дня будуть деякі зміни у часі або розкладі місця проведення. Арт-терапія завтра о 14.30 у нас планується. І о 18.00 дуже цікавий формат – літературний вечір, вино та вініл. Тобто буде вінілові пластинки, пластинки з діджеєм, буде літературний вечір, де будуть представлені вірші від декількох поетів. Дуже такий цікавий формат чекає на нас саме завтра. І у неділю. У неділю також у нас плануються заходи. Не буду тут трохи спойлерити, що саме, тому що можемо, чи можна так... Звісно, треба. Хоч трошечки. Хоч трошечки привідкрити занавіс. Буде українське кіно, показ українського кіно. Здається, також 17.00. Точніше, це буде добре, якщо підпишетесь на наші соціальні мережі, в Instagram, Telegram або на Фейсбуці. Так, «Герой мого часу» буде фільм. Тому запрошуємо саме на ці події. І загалом, що ми бачимо, як такий вихід і зручність для наших підписників та взагалі глядачів, людей, які відвідують наші заходи, ми кожного понеділка даємо анонс тижня. Це зручна така публікація, яку вони збережують. Часто ми бачимо, що пересилають один до одного, і люди одразу бачать, що о, майже кожного дня, ну там може окрім понеділка, у нас така є теза, в Дніпрі є куди сходити, бо це була така нібито проблема, що у нас нічого не відбувається, нікуди завітати та сходити. Особливо останні півроку, коли не всі впевнені, що це потрібно, комусь не потрібно, хтось вважається зайвим. Це така дискусія, яка, знаєте, триває, мені здається, і досі. Розумію, вона триває, і ось така теза, яку ви точно, думаю, чули, не на часі. І ми багато стосовно цього міркували і в команді, і загалом там з ким спілкувалися. Є у нас така гарна відповідь, яку цитує моя партнерка Марія Скворцова, співзасновниця також «Площі культури та креативу». Вона каже, і цитуючи Черчилля, коли він в війну також казав, якщо ми не приділяємо час розвитку культури, то за що ми взагалі воюємо? І це така, знаєте, дуже цікава теза і думка, яку ми транслюємо. Тобто, культура та цінності, які ми закладаємо в проекти, це фундамент, це база, за яку ми загалом то і воюємо. І на нашому, як би то мовити, фронті ми це повинні відстоювати. А до речі, чи згодні ви з тезою, що саме у часи воєнні, революційні створюються найгеніальніші витвори мистецтва, літератури і музики навіть? Так, і я навіть можу пояснити, чому так. Я згоден з цим, і я загалом креатор, креативний директор, який там придумує ідеї, концепції різних проєктів, івентів та іншого, і розумію, як це працює. Є така форма креативного мислення, коли ти дуже такими різними способами себе занурюєш у стан дискомфорту. Дуже часто креативні або там новаторські ідеї виникають у людини там вночі, коли в неї немає грошей, коли вона дуже така пригнічена, тому так, для культури та для розвитку часто події, які там були з ковідом, коли багато митців залишилися вдома, і вони вигадували якісь нові твори, якісь нові форми своєї творчості. Тому я з цим згоден, так що
коли в країні військовий стан, є митці, які навіть знаходячись в лавах ЗСУ, продовжують творити, продовжують малювати, і це дуже сильно, це дуже надихає. Так, власне, саме ці витвори мистецтва, наприклад, якщо це малюнки, у Дніпрі проходить дуже багато благодійних аукціонів, виставок, де потім ці картини можна продати за кордон або там українцям за дуже гарний донат, який потім, можливо, і ще більше одягне цього так бійця, який це намалював. І це справді працює, це гарний дуже варіант. Власне, також я подивилася, що у вас є такий формат, як розмовний клуб. Так. Детальніше, будь ласка, розкажіть. Розмовний клуб української мови, де люди спілкуються на чолі з модератором Дмитром Тетерущенко. Цей розмовний клуб також у нас буде у неділю, ну планується в неділю, а там трохи згодом подивимось, як він буде проводитися. На розмовному клубі збираються люди різних професій, різних інтересів. Мені дуже це подобається, що може бути і підприємець там 40 років, якому це актуально по роботі. Якийсь хлопець там з IT-компанії 25 років і 18-річна дівчинка, яка просто хоче соціальні мережі та свій блог вести українською. Це дуже цікаво, коли ці люди різних інтересів та поглядів зібралися з метою того, щоб покращити свою українську, спілкуватися та заводити нові знайомства. І ось така комунікація українською на чолі з модератором, який вже там ну майже все життя спілкується українською, і Дмитро такий дуже харизматичний хлопець і стендап-комік, який в нас виступає на проєктах в площі. Тобто це такий формат, як би мовити, education, але у дуже, дуже такої... Лайтовій атмосфері, дуже відкриті всі люди і можливість познайомитися з ким, поспілкуватися українською мовою. Десь півтори години проходить цей захід, і це, от я був, це завжди так, знаєте, на одному подиху. Ти сів, почав спілкуватися, Скільки людей у команді може бути максимум учасників? У команді учасників? Ну, загалом, щоб формат гарно працював, це десь 20 осіб. Тобто у нас так і відбувалося. 14, 16, 18, 20. Щоб було зручно, тому що... Щоб усіх було слово, грубо кажучи. І слово, і дуже гарно у цьому форматі, що хоч це і такий груповий коучинг, так, але Дмитро приділяє увагу безпосередньо кожному. Тому ось 20 осіб – це такий формат зручний. А ви заговорили також за те, що різна аудиторія, так, от саме під час розмовного клубу української мови. Якщо брати загалом так площу культури та креативу, яка аудиторія ходить, якщо от вік? І, можливо, ну, я думаю, що і чоловіки, і жінки порівну ходять, але щодо віку, так. Жінки завжди ходять частіше. Це вам така теза на будь-який захід. І, ну, або, може, якщо там це якась бізнес-конференція про металеве будівництво, то там, може, чоловіків буде більше. Але жінок ходить, звісно, на івенти завжди більше. Ми не робимо, як би то мовити, зріз аудиторії за віком. Поясню, чому. Ми і в агенції працювали до війни, в креативній, коли робили аналіз аудиторії, потрібно розуміти цінність і мету, з якою людина йде на івент. Ось, наприклад, розмовного клубу. Неважливо, якщо б ми там робили якусь рекламу на 42-річних там чоловіків або жінок, ми б відсіяли іншу частку аудиторії. Тому наша аудиторія – це проактивна молодь і проактивні люди, які мають громадянську позицію, які хочуть і бачать цінність в тому, щоб наразі розвивати свою культурну свідомість і розвивати себе як особистість. Тобто це всі люди, які зараз у такий складний та нестабільний час розуміють, що наш розвиток кожного з нас – це і є невеличкий такий вклад в велику перемогу. Тобто щодо форматів, якщо підсумувати, це арт-терапія, розмовний клуб, українське кіно – та
Щось ще. Щось ще, так. Напрямків приблизно 9. Тоді всі розказуйте, будь ласка. Українська музика. У нас є такий формат, по п'ятницях він відбувається. Тобто ми так його і називали «Музика і вино». Тобто там люди приходять і вже у квиток входить келих вина. І після тяжкої неділі це завжди такий дуже, дуже приємний велком від нашого проєкту. Стендап-концерти відбуваються також. У нас приїздили і коміки з Києва, і локальний проєкт «Світло». Наприкінці тижня в нас часто хлопці виступають. Ну і безпосередньо на форматі «Москових штурмів» також у нас такі брейншторми, хакатони відбувалися на проєкті. Також у нас є дуже цікавий напрямок «Побачень». У нас на площі культури та креативу за це літо створилися 3 нових сім'ї. 3 пропозиції було зроблено. Це дуже... дуже так тішить, коли такий скрутний час, але люди розуміють, що культура, проєкти та любов можуть все здолати. І ми організовуємо також побачення, придумуючи там креативне наповнення для них. Тобто це такий дуже цікавий офер для молодих пар. Тобто хлопці, якщо хтось міркував про те, щоб зробити пропозицію своїй дівчині, Ви організовуєте? Ми організовуємо, так все. Ми можемо придумати якийсь квест стосовно того, як дівчина там по місту дістанеться до нашої локації, щоб це був якийсь сюрприз. Ми можемо і зробити це трохи простіше, ну, безпосередньо там на самій локації, щоб була жива музика, скрипаль, там, квіти і все для того, щоб була романтична атмосфера. І ось буквально на ці 1.5-2 години люди могли трохи переключитись та... подумати трохи про себе також. Формати арт-лекцій, тобто у нас є лекції про культуру, про митців військового часу, тобто у нас різні формати відбуваються, де люди збираються і протягом також 1.5 години ми запрошуємо різних культурологів і вони розказують якісь цікаві лекції. Дуже цікаво. Ну що ж, наш ефірний час спливає. Наостанок хотілося б вас запитати, як багато людей приходить. Тобто, от якщо ти хочеш, у понеділок побачив анонс, коли треба встигнути або точно туди попасти? Як швидко купують квитки? Скажу відверто, на деякі проекти по типу «Українська музика» дуже швидко купують квитки, тому що це вже... щоп'ятниці. Люди вже розуміють, що це прямо щоп'ятниці і відбувається вже з початку літа. Загалом люди приймають рішення стосовно того, йти на івент чи ні, десь за 2-3 дні. Тому що зараз, ви самі розумієте, такий турбулентний час, не всі розуміють, що нас чекає завтра. Тому, якщо ви побачили анонс у понеділок, обирайте один чи декілька заходів на тижні та там, за декілька днів можна придбати квиток. Також ми хочемо наступного місяця, якщо все буде добре, анонсувати такий проєкт, який називається «Культурні абонементи». Як абонемент у спортивний зал, коли людина купує, у нього є 8 там, або 12 тренувань, які він може відвідати за карткою. Ми хочемо запустити також такий формат «Культурний абонемент», щоб людина прокачувала не лише свої фізичні дані, а й культурні цінності. І з таких абонементів обирали будь-які заходи та просто за карткою учасника ком'юніті площі культури та креативу мали вільний вхід на події, які вони обрали. Дякую вам. І наостанок, що б вам хотілося б сказати нашому глядачу? Або запросити? Ну, запросили ми вже декілька разів. Краще підписатися на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропускати майбутні анонси. А звернувшись до всіх глядачів, хочу сказати, що ми все здолаємо, ми все переможемо. Головне вірити безпосередньо у себе, вірити в ЗСУ. І не забувати про те, що у такі складні часи вам потрібно також міркувати і трохи про себе. Заходи, які створюються у площі культури та креативу, створені саме для цього, щоб кожен з вас мав таку нагоду перемикатись хоча б на ті 1.5-2 годинки, наповнюватися силами, щоб рухатись далі та рухати нас разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Дякую вам, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях був Влад Божич, співзасновник площі культури та креативу у Дніпрі. Говорили про те, як, власне, цей простір наразі працює і обговорили його програму. З вами була Анна Грабанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».